Бродівське АТП також цього тижня було на слуху. То водій нахамив пасажиру, то відсутні важливі рейси і люди не мають чим добратися додому. Ми вирішили побачити проблему на власні очі і з'ясувати причини цих конфліктів. Якою ситуація є насправді у сюжеті? Люди скаржаться, що наш бродівський перевізник АТП не виконує своїх обов'язків. Тобто на автобус рейс Броди-Немич, який йде ввечері, його немає. Тобто ви собі розумієте, що Немич, Тетильківці, Попівці, Дудин, Немич, вони знаходяться такою окремою гілкою. І туди тільки коні два автобуси на день. Про це говорили на громадській раді 3 тижні тому. А це вже кадри з позачергової сесії районної ради цього тижня. Один з депутатів скаржився на відсутність міжобласного рейсу Броди-Тернопіль. Ми прибули на Бродівську автостанцію, рейс Броди-Тернопіль є. Вирішили поспілкуватись із перевізником. 2 автобуси працює, один зламався, він є тут на території. Ми його відремонтуємо і він поїде в рейс так, як було. Мова йде про рейс Броди-Тернопіль, а саме той автобус, що відправляється о 7.15 та 17.25. Це тимчасові незручності, доки автобус перебуває в ремонті. Що стосується рейсу Броди-Нем'яч, то перевізник здивований. Він вперше чує про цю проблему, ніхто до нього не звертався та не запрошував на засідання громадської ради. Нем'яч працює, а чого не? Я не маю інформації, що Нем'яч не виконує рейсів якихось. Також трапляються різні ситуації на дорогах. Буває, почуєш хамство водія, буває, водій не хоче заїжджати заради одного пасажира у віддалені села, буває, звучить з радіостанції російська музика. Директор АТП пояснює, є трудовий кодекс і потрібно діяти згідно закону. Звичайно, водій не може його порушувати, не має права на хамство та не дотримуватися графіку. Але якщо увімкнена радіостанція, що транслює російський контент, то вже питання не до водія, а до Національної ради. Чи має право водій, наприклад, якщо є тільки один пасажир, наприклад, не доїжджати до таких немає. Сіл, якщо, наприклад, Юсипів? Немає права. Немає права? Тобто, немає права. Водій так каже, я не буду їхати до водія? Немає права. Ну, водій, в принципі, з людиною не має вести ніяких дискусій. І людина з водієм. Їду, не їду, людина купила квиток чи заплатила водію, сидить, поки його довезе до місця призначення. Ні, і так само пасажир до водія теж не може там ніякі дискусії вести. Скоріше, помаліше, підвези, зупини. Це все врегульовано правилами дорожнього руху, законом України про дорожній рух, законом України про автомобільний транспорт і іншими постановами Кабінету міністрів. Так що тут просто дискусія між пасажиром і водієм, вона не є доречно. І я би хотів, щоб ви, ну, якщо будете в передачі, щоб це визначили. Якщо є якийсь негатив, я би хотів, щоб хтось написав скаргу для наше підприємство. Десь скаржився. Ну, в нас є куди, у нас робити нема кому, у нас є куди скаржитися. Скаржився, і ми б тоді знали конкретно, хто провинився, хто не зробив, хто не доїхав, хто не доробив, хто не довіз. Просто заявляти, що от взагалі нічого не робиться, ну... Оскільки ми вже на місці, цікавимось, як працює АТП загалом. Ми маємо ліцензії, ми маємо договори, ми маємо дозволи, нас перевіряють різні структури, ми сплачуємо податки, ми працюємо на поганих дорогах, ми працюємо, взагалі, ми працюємо згідно в рамках чинного законодавства. На території підприємства і справді кипить робота. Проводиться огляд та ремонт автобусів. Єдине, що є проблемою для підприємства, це так звана нездорова конкуренція. Через недосконалість законодавства є послуга «Бла-бла-кар», яка через несплату податків ставить на перевезення занижену ціну. Звичайно, для пасажирів це добре, але тоді ті, хто працюють в рамках законодавства, завжди будуть програвати. Як я дивлюся, я відкрив тільки що сайт, там є що 10 хвилин з Бродів на Львів відправляються, ну, шукають пасажирів. Там є від Таурека до якоїсь там Газельки, до це. Я думаю, що для того, щоб ми всі повинні бути, якщо заробляємо гроші, всі повинні сплатити податки, і всі повинні влаштувати водія, заплатити з нього податок. Бо це ж не є конкурентно спроможне перевезення, якщо хтось буде возити, ми будемо просто ззаді виконувати рейси, тільки заради того, що ми зобов'язані виконувати рейси. На міжміських та міжобласних перевезеннях можна заробити кошти, тому «Бла-бла-кар» не виконує приміських рейсів.
тому що ці є збитковими. Запитуємо, хто відповідає за перевезення пасажирів. Районна державна адміністрація, вона є замовником перевезень на приміських маршрутах. Обласна державна адміністрація, вона є замовником на перевезення міжміських маршрутах і маршрутах, які виходять за межі району. І Укртрансбезпека України за маршрути міжобласні, тобто які виїжджають за межі області. Маршрути визначають вони, розклади визначають вони. Вони оголошують конкурс, що 5 років на маршрут. Претенденти подають свої документи на участь в конкурсі, визначають переможця конкурсу, надають йому договір на замовлення і працюють. Ми без замовника перевезення не маємо права порушити схему маршруту, ми не маємо права змінити розклад руху. На території Бродівського району працює трохи менше 10 перевізників. Бродівське АТП – одне з них. Я не кажу любити водія, але також поважати труд водія. Це є один з тяжких, то ви можете побачити, всі бродівчани, хто користується. Проблема водія дуже велика. Зараз ви можете побачити, за кермом у нас сидять люди пенсійного або передпенсійного віку. Молодь не йде. Водій зараз професія затребувана. Якщо він там у нас отримує порядка 5 тисяч, 6 тисяч, то він такий водій в Європі отримує 1,5-2 тисячі євро.